Два автомобілі Renault Duster та Chery Tiggo 2 придбані в рамках програми сприяння діяльності правоохоронних органів на території міста Миколаєва на 2020-2022 роки. Вартість – 900 тисяч гривень. У салоні 5 посадкових місць, а самі машини оснащені бортовими комп'ютерами, цифровим зв'язком, відеореєстраторами, світлоакустичними панелями та сигнально-гучномовними пристроями. Спеціалізовані автівки виконуватимуть завдання з охорони громадського порядку. Чому самі ці автомобілі? Тому що вони вже не перший рік себе показали як надійний помічник військового наряду, який виконує службу з охорони громадського порядку, як в місті Миколаєві, так і в Миколаївській області. Дуже приємно, що ця традиція вже підтримується у нас не перший рік. Придбаємо ми ці автомобілі вже третій рік поспіль. Раніше ми патрулювали вулиці на автомобілях УАЗ, які ще були випущені в 90-х роках. Ми бачимо, що ефективність була набагато менше в використанні їх. Ну, для прикладу, візьмемо сухі цифри. Якщо у минулому році при час патрулювання на автомобілях УАЗ у нас було затримань за адміністративне правопорушення біля 1000, то на сьогодення, в зв'язку з тим, що ми закупили нові автомобілі, у нас більше ніж 2000 затримань. Осіб з адміністративного правопорушення.